Вони наполегливі та справедливі, вони завжди в центрі подій. Одні їм дякують, інші їх ненавидять. Та попри все це, вони завжди досягають своєї мети. Сьогодні, 6 червня, журналісти святкують своє професійне свято. Професійне свято працівників засобів масової інформації було започатковано 25 травня 1994 році на честь прийняття Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. Вони живуть в умовах постійного дедлайну, щодня відбуваються якісь події, новини змінюються щохвилини, тому головне завдання журналіста полягає в тому, щоб стаття, сюжет були написані і опубліковані в той час, коли вони найактуальніші. Чернігівці цінують роботу журналістів і вдячні їм за професіоналізм і невтомну працю. Мені дуже подобається, що наші журналісти висвічують правдиво все. От тенденція така йде останнє час. Це дуже радує. Вітаємо зі святом професійним. Позитивно відносимося. Дуже добре, що вони є, що вони нас знімають і що взагалі ведуть багато передач. Бажаємо йому наснаги, здоров'я, успіхів в роботі, подальші, щоб все в них було добре. Вони несуть повну відповідальність за свої матеріали і теми. Інколи не все буває гладко. Їм доводиться працювати абсолютно над різними темами. Але вони не занепадають духом, адже головне – зберігати спокій і бути врівноваженим. Альона Макаренко, журналіст за фахом, розпочинала роботу з коректора, працювала кореспондентом на телебаченні, випусковим редактором на сайті. Робота для неї – це її спосіб життя. Ми не маємо як такого вихідного, якщо десь щось, не дай Боже, трапилося, ми повинні там бути, ми повинні про це розповідати. Найскладнішим в журналістиці, я вважаю, це докопатися до правди. Кожна ситуація має дві сторони, і ми не суд, ми не знаємо, яка з них є правдивою. Наше завдання – знайти цю правду і розказати про неї. Журналісти ведуть дуже активний спосіб життя, спілкуються з багатьма людьми. Іноді такий ритм здається неможливим, але вони не зупиняються на досягнутому, адже знають, що саме вони потрібні людям. Людям, які хочуть знати найактуальніші і найцікавіші новини.